Земельна ділянка, на якій розміщений дитячий майданчик, розташована просто під вікнами. В цю частину двору автомобілі заїжджають дуже рідко, тому матері спокійні. Діти під наглядом і їм нічого не загрожує. Проте кілька днів тому місцевий підприємець заявив, що викупив цю ділянку разом з будівлею, а тому невдовзі майданчика там не буде. Кажуть, що вони приватизували цю і нашу ігрову площадку. І вже насадили йолочок, насадили то і хочуть забрати на свою ігрову площадку. Дуже хочемо, щоб нам залишилася ця площадка дитяча, того, що мої діти тут граються, я за них переживаю, далеко відпускати не зможу, а так я бачу їх навіть з вікна. Ми дуже просили цього власника, щоб він нам залишив. Він сказав, що того він не зробить ніколи, але і документи показувати не хоче. Жителі поверхівки кажуть, сільський голова запропонував їм іншу ділянку під дитячий майданчик, але вони не згодні. Там неподалік бар і постійний рух автомобілів. Садик. У нас діти 2 роки, там урочи, диню, неділю, літа, машина, там бар. До слова, неподалік від дитячого майданчика є водозабірна споруда, і за законом в радіусі 25 метрів навколо неї не можна нічого будувати. Огорожі в тому числі. Це унеможливить з одного боку під'їзд до водозабору. Окрім того, проїхати тут, наприклад, пожежній машині також буде складно. Пожару за що мені ламати його? Треба ламати, звісно. Ну так ламати. А для чого мені ламати, коли то може і наш? І не тільки ламати, якщо буде ламати, а чому ні? Підприємець поспілкувався із знімальною групою. Чоловік каже, що у 2014-му купив будівлю і земельну ділянку біля неї загальною площею близько 0,8 гектарів під приватного підприємця. Документи людям і справді відмовився надавати, мотивуючи тим, що показував місцевому депутату, але на камеру продемонстрував. Ви можете нам показати документи, де є вказано, що ця територія також якби підпадає під приватизацію у ваших документах? Можете показати? Я покажу. Можете їх принести сюди, чи нам кудись з вами? Ні, я сюди нести не буду. Якщо ви маєте бажання, можете піти, я вам покажу. Маємо. Трохи більше прояснив ситуацію сільський голова. Роман Годя каже, у 1997 році цю будівлю разом з прилеглою територією приватизував місцевий підприємець, який у 2014-му продав це майно теперішньому власнику. Документи є, будівля та ділянка належать дружині підприємця. Проте чітких висновків від геодезистів та землеупорядників щодо межі приватизованої землі нема. А тому з'ясовувати і ділити односельчанам поки немає що, адже, можливо, межа якраз до майданчика. Коли рубали сіто полі, ми узвали, прийшли за архітектори з району, от досі кажуть, все, а далі не на крок ми бачимо, не можна йти. Не на крок, чорною по білому сіто полувати. Що ти ви ніде вказали? Разом з тим, якщо підприємець має більшість необхідних документів і дозволів, то тут виникає питання до місцевих депутатів, які швидше за все, знаючи про явні порушення, ухвалили рішення на користь нового власника і фактично узаконили його право на цю землю. Бізнесмен також постраждав, адже тепер конфліктує з місцевими жителями, а громада обурена, що їхньої думки ніхто не спитав. Ні депутати, ні підприємець. Проте всім сторонам конфлікту врешті вдалося знайти компроміс. Першочергово сільська рада викликає на місце геодезцентр, щоб задати у всі координати правильні межі. І згідно вирішення цього питання будемо встановлювати, чи належить ця ділянка громадянину Шипович, чи ні. Тож далі буде.